ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Чи продовжать контракти з керівниками кількох обласних лікарень? Депутати Буковинського парламенту перевірили умови в закладах, поспілкувалися з трудовими колективами та пацієнтами. Відтак зробили і відповідні висновки. Найбільше запитань нині щодо продовження трудових відносин з головним лікарем обласного клінічного онкологічного диспансеру Анатолієм Гонцею. Чому, знають наші кореспонденти. 29 березня закінчується дія трудового контракту з головним лікарем обласного онкодиспансеру Анатолієм Гонцею. Є вже відповідні висновки Департаменту охорони здоров'я та Комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, праці, соціального захисту населення та підтримки учасників АТО і членів їхніх сімей. Вони не рекомендували продовжувати з ним трудові відносини. Найвагоміша причина – це благодійно-примусові внески, які сплачують тут пацієнти. Наразі обласний онкодиспансер перевірила Комісія з питань приватизації та управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. Головний лікар звітує, благодійні внески диспансер витрачає на медикаменти, обладнання тощо. Вони ж враховуються в кошторисі, який проходить через Департамент охорони здоров'я. Проте, згідно з чинним законодавством, медичні заклади мають право приймати благодійні внески, а не вимагати їх. Ба більше, встановлювати ще й свої суми на ті чи інші послуги. До прикладу, щоб зробити аналіз крові, необхідно заплатити тут 80 гривень. Ми поцікавилися думками пацієнтів. Що просять, то йдемо. Що завісить від нас, то все робимо. Були ми в відділенні, дуже гарно до нас віднеслися, дуже гарно нас прийняли. Претензій нема ніяких. Ось тут ведеться капітальний ремонт хіміотерапевтичного відділення. Про ремонт роками мріють і працівники патолого-гістологічної лабораторії. Наразі тут ситуація критична. Так, ремонт, буквально місяць-два знову почали тріщини йти, знову почала вода капати, тобто... І говорили, стукали, куди можна. На зборах колективу з 420 були присутніми майже 100 працівників онкодиспансеру. Хто стане головним лікарем, від тої людини буде залежати розвиток взагалі онкології, як галузі в медицині. І від того буде залежати ваше майбутнє, як колективи. Тому, якщо ви маєте бажання, змогу висловити свої думки, ми з задоволенням послухаємо всі ваші думки. Сьогодні у нас є єдине бажання бути об'єктивними. Присутні на зборах висловили свою підтримку головному лікарю Анатолію Гонці, котрий безмінно керує диспансером з 1994 року. Дуже боляче, коли в засобах масової інформації йде такий негатив. І негатив іде однобокий. Да, в наш час зараз дуже складно. Економічна ситуація в країні, ну, вкрай. Кожному тяжко. І нам, і хворим, і вам на своїй роботі також тяжко. Але береться один якийсь випадок, і він починає по всіх каналах, і іменно тільки з негативною. Говорити на наших людей, на наших лікарів, таке висловлювати по інтернету, по телебаченню. Я би хотіла, щоб ці люди, що показували записи по інтернету, щоб вони попрацювали тут. Пішли з лікарями на операційний стіл, постояли, подивилися. Що за такі кошти працювати не можна. І скажіть, в якій лікарні не беруть благодійні внески. Таке мізерне фінансування неможливе. У четвер, 24 березня, відбудеться засідання комісії, де й поставлять остаточну крапку, чи продовжувати контракт з керівником цієї установи. Також члени комісії обстежили умови в обласному ендокринологічному центрі. Відтак будуть рекомендувати продовжити трудові відносини з головним лікарем цієї установи Мариною Леоновою. Вона працює керівником 7 років. За цей час зроблено у закладі ремонт, закуплено нове обладнання. Хороші показники з виявлення хворих на цукровий діабет. У нас є клініко-діагностична лабораторія. Имеет на 5 лет высшую категорию, одна из лучших у нас в области. Капитальный ремонт проведен полностью, заменены все системы вентиляционные, провода, трубы, закуплено полностью все новое оборудование. Єдине тут, як і в інших подібного профілю установах, через недофінансування не вистачає інсуліну. А ще ремонту потребують кілька відділень. Постійні комісії облради вже на засіданні планують розглянути низку інших кадрових питань в обласних комунальних установах. Ольга Лучик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». На
На Буковині в селищі Кострижівка Заставнівського району за кошти Європейського Союзу відремонтовано цілий поверх гуртожитку для сімей переселенців з Донбасу та Криму. З умовами, в яких вони будуть проживати, знайомились і наші кореспонденти. В цьому гуртожитку на перших трьох поверхах проживають колишні працівники цукрового заводу, а на четвертому колись сталася пожежа, і він був незаселений. Тепер же після капітального ремонту ключі від нових однокімнатних та двокімнатних квартир отримають 13 соціально вразливих сімей. Всі роботи проведені за кошти Європейського Союзу в рамках проєкту «Покращення умов життя та соціальна адаптація внутрішньо переміщених осіб», що реалізується Чернівецькою обласною радою. Ми сьогодні створили комісію по підбору претендентів на житло. Комісія найближчим часом буде засідати. І певні є критерії, звісно, є люди-інваліди, є люди багатодітні, з багатодітними сім'ями. І на першу чергу ми будемо намагатися влаштувати таких людей. Зазначимо, що в кожній кімнаті цього гуртожитку встановлені сучасні конвектори-обігрівачі, меблі, є дві кухні, побутові кімнати. Звичайно ж, цей гуртожиток не вирішить проблему забезпечення житлом переселенців. На сьогоднішній день цифра коливається. В Чернівецькій області тимчасово переміщених людей на території області знаходиться в середньому від 1,5 до 2 тисяч. Вони всі на сьогоднішній день мають в різних закладах, установах забезпечені теж тимчасовим житлом. Але це ж все тимчасово. Маємо надію, що вирішиться питання як найскоріший термін на сході. І, звичайно, частина людей, які будуть мати бажання, туди переїдуть. Ремонт цього поверху гуртожитка обійшовся у 1,5 мільйона гривень. Поки що залишилась невирішеною проблема енергопостачання. Існуюча енергопотужність даної будівлі становить 50 кВт, правильно говорю, а запроєктовані ці всі роботи потребують збільшення до 200, ще плюс 150 кВт. Влада обіцяє, що і ця проблема найближчим часом буде вирішеною. І 13 сімей переселенців справлять новосілля. І тоді для останніх найскладнішою головоломкою стане питання, де працевлаштуватись. Адже у Кострижівці і так достатньо безробітних. Петро Голопапа, Богдан Тарасійчук, телеканал «Буковина». Гучні заяви від лідера фракції «Рідне місто» у міській раді лунали у Чернівцях. Василь Продан, так би мовити, через журналістів відповів меру Олексію Каспруку на питання щодо свого членства у партії регіонів, а очільника обласної нацполіції закликав піти у відставку. Якщо депутати міської ради від демократичних сил готові списати і простити все те, що було останні роки в Чернівцях, закрити на це очі і висунути представника партії регіонів в секретарі, будь ласка, колеги з «Батьківщини», «Самопомічі», «Солідарності», «Свободи», «Народного контролю», ставити підпис. Це відповідь мера Каспрука під час традиційного щотижневого брифінгу на питання щодо призначення секретаря міськради і ймовірного збору підписів за кандидатуру Василя Продана. Чільник Чернівців категоричний. Він цю особу не підтримує, але все залежить від депутатів. Нині ж лідер фракції «Рідне місто» висловив свою позицію з цього питання. Каже, секретарем бути готовий у разі підтримки від депутатського корпусу і спростовує слова Олексія Каспрука щодо свого членства у партії регіонів. Я ніколи не був членом партії регіонів. Ніколи. Мало того, партія регіонів, у мене є ця заява, вона була і в інтернеті, на мене жалілася Азарову, Рибаку, ще якусь там Шенцеву і Попієву на те, що ми їм заважаємо працювати, що ми ганьбимо партію регіонів. Василь Продан також закликав начальника головного управління Нацполіції Сергія Пілігріма подати у відставку після того, як на сесії обласної ради депутати висловили йому недовіру і підтримали учасника АТО Євгенія Марусика. Нагадаємо, минулого тижня з трибуни Євгеній зазначив, що очільник поліції Буковини звинуватив його у тому, що він нібито бере гроші від Продана і влаштовує мітинги. Тому будемо звертатись так само до обласної ради, щоб вони не тільки висловили свою позицію, як це було на минулій сесії, а прийняли рішення, направили його до міністра МВС, і після чого, згідно закону, на протязі одного дня начальник МВС має звільнити такого керівника з посади.
А ще лунали гострі звинувачення в бік Сергія Пілігріма. Це ви маєте вибачитись перед всіми чернівчанами за те, що у нас працюють гральні заклади, за те, що ви кришуєте з паном Гусером, з Тарасом, за те, що кожна така точка, а їх близько 18, я ці адреси виставлю у себе на Фейсбуці, вони оформлені всі як комп'ютерні клуби якісь, насправді це гральний бізнес, отримуйте по 15 тисяч гривень з кожної такої точки, і крім того, що всі валютники вам платять, тобто така поліція на Буковині не потрібна. Ми звернулися до сектору комунікації Нацполіції в області, аби вони прокоментували гучні заяви пана Продана. Чекаємо відповіді. Наталя Синюсик, Назар Волошинюк, телеканал Буковина. Сад горів ладу, листівки із таким заголовком невідомі поширюють у Чернівцях. Закликають в них жителів Садгори вийти 24 березня на мітинг на вулиці Тольятті за відділення району від обласного центру і створення окремого населеного пункту. Більше 50 років ми годуємо і одягаємо Чернівці. Натомість місто обділяє нас коштами, не чує та використовує в своїх інтересах. Прийшов час набратись сміливості, піднятись з колін та відділитися від чернівців. Досить бути їх придатком. Йдеться в листівці. На буклеті немає вихідних даних, а підписали його від імені депутата Чернівецької міської ради Юрія Буреги. Проте той у телефонній розмові запевнив журналістів, що це провокація і жодних мітингів він не збирає. Провокують і ще раз провокують на ці ж речі. Я написав заяву в міліцію і зараз правоохоронні органи вишукують тих людей, котрі розклеєні і розкидали всі оці листівки. Я ще не з'їхав з глузду, щоб робити такі заяви і збирати людей. Тим більше, вулиці Паліміри Тольятті немає 26 років. Це тільки вона залишилася, що у базах даних. Це люди, які, напевно, що навіть не то, що не садгірчани, скоріше всього, навіть не чернівчани. Вони з бази даних взяли вулицю Тольятті, на якій я раніше проживав, і написали, що збори у мене вдома. Можна сьогодні навіть слово говорити відділяти. Сьогодні треба думати, як розвивати Садгору, бо перспективи розвитку міста Чернівців тільки в сторону Садгори. Волю IT-технологіям у Чернівцях презентували нову електронну систему для подання місцевих петицій. Фахівці кажуть, це потрібно для удосконалення процесу, забезпечення максимальної доступності, недопущення автоматичного введення інформації, в тому числі підписання петиції без участі громадянина. Нині зазначеною платформою користуються вже 44 громади держави та місцеві ради різних рівнів у 17 областях України. Відтепер Чернівці долучилися до нової електронної платформи подання петицій. Створена в рамках програми «Електронне урядування задля підзвітності влади та участі громади», що фінансується Швейцарською конфедерацією та виконується Фондом «Східна Європа». Ця система, механізм електронних петицій був розроблений нашими фахівцями, нашими програмістами. Ми прийняли рішення про те, що маємо працювати в новому проєкті, який об'єднує міста України, який, скажімо так, є більш професіональним, і на наш погляд, об'єднання зусиль, ідей і практик з різних міст, вони зроблять цей механізм більш продуктивним. Така система для подання місцевих петицій дозволить забезпечити єдиний високий рівень якості демократичного діалогу між владою та суспільством. До платформи також зможуть приєднатися обласні та районні ради. До якої можливо приєднатися будь-якому місту, приєднатися безкоштовно, ми здійснюємо технічну підтримку. Ми сьогодні представляємо систему, яка об'єднала на сьогоднішній день 47 міст в Україні, які підключені до цієї системи. Власне, Фонд «Східна Європа» допомагав Верховній Раді, секретаріату Верховній Раді розбудовувати їх можливості, їх компонент по петиціях, і ми використовуємо таку ж систему ідентифікації громадян, як і на сайті Верховної Ради. Утім, система хоч і стала інноваційною, та шляхи реєстрації електронного звернення не змінилися. Ми пропонуємо подвійну реєстрацію. Це на сьогоднішній день це електронна пошта плюс мобільний телефон. Також є можливість банк ID і підключати інші способи реєстрації, які, наприклад, введені місцевими органами влади. Таке, наприклад, як картка чернівчанина.
деяких міст. Станом на 20 березня у Чернівцях зареєстровано 297 електронних петицій, 52 з яких набрали необхідну підтримку городян, 53 перебувають у стадії голосування, а ще 192 розглянуті як колективні звернення. Мирослав Солонар, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». У Чернівцях електронна петиція щодо скасування подвійних тарифів служб таксі до Садгори та Роші набрала 252 голоси. Також необхідну кількість підписів набрала електронна петиція щодо освітлення частини Галицького шляху до в'їзду в Ленківці. Ці електронні звернення мають розглянути впродовж 10 днів. Відповідь оприлюднять на офіційному веб-порталі Чернівецької міської ради. Попри набір контрактників, мобілізація до лав Збройних сил таки буде. Під час чергової хвилі мобілізації планується призвати 5-10 тисяч осіб, заявив президент України головнокомандувач Петро Порошенко. Він, зокрема, зазначив, що незабаром розпочнеться демобілізація. Додому відправлять 45 тисяч військовослужбовців, тож лави армійців поповнять нові мобілізовані. В Чернівецькому обласному військкоматі зауважують, поки що розпоряджень щодо цього не мають. На 60-му році життя помер відомий спортивний журналіст і коментатор Сергій Батюк. Його серце перестало битися вночі 23 березня. Смерть настала раптово. Нагадаємо, Сергій Батюк родом із Сумщини, однак багато років працював і жив на Буковині. Був автором спортивних телепередач та коментував спортивні матчі. А у листопаді 2015 року указом президента удостоєний звання заслуженого журналіста України. Світла пам'ять колезі. В Україні та на Буковині, зокрема, продовжується екологічна акція «Первоцвіт». Її проводять щороку у лютому-березні, аби попередити незаконний збір та продаж ранньоквітучих рослин. Саме у цей час первоцвіти особливо популярні серед браконьєрів. Їх продають мільйонами. Більшість цих видів занесені до Червоної книги України, а масова торгівля ними призводить до їх зникнення в природі. Працівники Національного природного парку «Вижницький» переконані виховувати бережливе ставлення до природи необхідно з дитинства, тому працюють зі школярами. Гуртківці прямують у ліс, але не для того, щоб зібрати букетики ранньоквітучих рослин. Їхнє завдання – на визначеній ділянці підрахувати кількість первоцвітів та зробити усі необхідні заміри рослин. Я вже у цьому гуртку третій рік. Ми того року я вже була тут присутня. Ми вимірюємо висоту квітки, ширину листочків і висоту листочків. Разом з працівниками Національного природного парку Вижницький гуртківці Берегомецької загальноосвітньої школи номер 4 досліджують первоцвіти. Зараз наші учні працюють над проектом збереження первоцвітів, так як дуже велика увага приділяється охороні навколишнього середовища і зникнення червонокнижних рослин. Та територія, на якій вони проростають, ми за нею ведемо спостереження. Аби зберегти первоцвіти у природі, працівники Національного природного парку Вижницький пропонують власноруч виготовити букет і проводять майстер-класи для школярів. Ми її робимо, щоб не зривати, і я би хотіла її подарувати мамі і бабусі. Її не можна зривати, тому що вона занесена у Червону книгу України. Якщо зривати цю квітку, вам можуть випишити штраф. Ці діти вже знають, що зривати первоцвіти не можна. Краще милуватися ними у природі. Можливо, прислухаються до їхньої думки і дорослі. Адже коли букетики ранньоквітучих рослин не купуватимуть, їх не буде сенсу і продавати. Галина Комерзан, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Це була остання інформація на цю годину. Дякуємо за довіру, гарного вам здоров'я і тільки хороших новин. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина».